перекривляйте мои слова. Я сказала о том, что Гриценко имеет свое мнение, да? И вот я, например, мне говорят, давайте исключим. Я говорю, пусть сами идут. Пусть нас останется 23. Все проходим. Мы просто об этом не говорим. Мы осознанно, кто это принял. Я не... У мій рейтинг втричі вищий, аніж рейтинг голови облдержадміністрації. За мене проголосувало під час виборів 30 тисяч. Зараз підписалися під тим зверненням 40 тисяч. То це також є показником, мабуть, певних шансів у наступній виборчій кампанії. А стосовно тих питань, піде чи не піде губернатор, то воно не просто обговорюється з тих часів, як регіонали цей округ програли, а воно і підтвердження знаходило тоді, коли Янукович приїздив до Миколаєва. Тоді вже були достовірні дані про те, що він таке сказав, що він піде. Ну, звичайно, якщо один сказав, то другий це має виконати. Я чув про того Соколова, я бачу, що ним обліплені там всі стовби от, і паркани. От. Але, вибачте, ну, кожен, хто має гроші, або кому їх дають, наприклад, ті ж самі Круглови, Януковичі чи Пшонки, може обліпити своїми портретами, своїми гаслами будь-які паркани, стовби і так далі.